Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про поточну політичну ситуацію в Україні. З нами політолог Володимир Свістунов. Пане Володимире, я вас вітаю. Власне, перше питання. Кілька годин назад президент Зеленський увільнив від виконання обов'язків голову СБУ Дніпропетровської області. Також у ряді регіонів іде заміна губернаторів, голів обласних державних адміністрацій. Про що це говорить? Це помилки нової влади у кадровій політиці? Чи щось інше? Я вам скажу так, що назвати це помилками, мабуть, це дуже голосно сказано, але я вам скажу, що звільнення губернаторів, от, наприклад, я знаю така ситуація, що з київським губернатором, так, він звільниться за власним бажанням, тому що там сказав, що краще він звільниться зараз, там цитуючи його, там краще вмерти зараз, ніж там якось там так воно звучало. Тому я думаю, що зараз такий час, що якби і політики вони реагують, там губернатори, голови обласних рад, вони реагують на ті події, які відбуваються в країні, і просто можливо вони не погоджуються з тим, з політикою, яку диктує саме от правляча партія або Верховна Рада, скажімо так. Ну, але вони фактично були висуванцями цієї партії. Фактично так, але ж ви бачите, що зараз ми спостерігаємо те, що навіть у «Слузі народу», да, є такі певні між собою недомовленості, якісь скандали, тому, можливо, вони ще між собою теж вирішують якісь питання, які от в майбутньому потрібно буде вже поставити крапку над цим. До речі, стосовно скандалів, ну, відомі переписки, цей так званий секс-скандал, цей скандал пов'язаний з тим, що депутат від «Слуги народу» переписувався з пранкером Джокером. Як це відобразиться з вашої точки зору на рейтингах правлячої партії, оскільки ми знаємо, в принципі, вони вже почали падати потроху? Ну, дивіться, за рейтинг Зеленського, конкретно за рейтинг президента, наскільки я знаю, не сильно він таки падає, але в цілому я вважаю, що сам рейтинг партії «Слуга народу», він трішки так, звісно, падає, тому що люди реагують, звісно, на ці скандали, наприклад, як ви сказали, за цю переписку, чи за секс-скандал, хоча він, ну, він вибачився, сказав, що це там провокація, але тим не менш ми всі бачили, що СМІ розповсюдили цю інформацію, і тому от тому там скандали з тим, що, наприклад, корупційні скандали ті ж. Тому я думаю, що це, ну, це зіграє, і завдяки цьому чи із-за цього почне рейтинг трішки та падати, і це нормально. Взагалі, те, що рейтинг почне падати, це було прогнозовано там влітку, наприклад, тому що в людей були завищені очікування від цієї влади. Наприклад, от деякі люди досі думають, що, наприклад, це реально зробити там в першому році, зробити те, щоб там пенсії, там зарплати були по 4 тисячі доларів. Ну, дійсно зустрічаються такі люди. І тому, коли ці люди розуміють, що такого не буде, вони, звісно, починають на це реагувати і складається така от ситуація. Плюс сюди ще от ці скандали, які є. Наприклад, той же ну, скандал, те, що було, наприклад, от вчора, да, там бійка між Олегом Валерійовичем Ляшком та Андрієм Герусом. Тому я думаю, що це все, ну, звісно, зіграє на рейтинг партії. Тому кожен зробить для себе, звісно, якісь висновки, але тим не менш, в цілому, це зіграє свою роль та скажеться на рейтингові. А з вашої точки зору, взагалі, повинні бути якісь санкції по відношенню до депутатів, які ведуть подібні переписки під дулами, скажімо так, фотокамер? Ну, знаєте, я б сказав, що це його власна справа, ну, там, да, його якісь. Але, так би мовити, що я вважаю, що не повинен так депутат вести себе і тим паче, що на засіданні користуватися такими от додатками і переписуватись з якимись там такими
персонажами, скажімо так. Тому я думаю, що повинні бути якісь санкції. І, ну, я розумію, що ми в демократичній країні, можливо, це от, якби це там просто там знайшли його якусь переписку, там зламали його Фейсбук або там Телеграм, да, і там знайшли, що він там з кимось переписувався. Можливо, це б ми сказали, що це його особиста справа. Але тут, вибачте, це було на засіданні, тому я думаю, що це повинно якось, ну, каратися. Так би. У яких випадках депутат має позбуватися мандату? Я думаю, що він повинен позбуватися мандату, коли він був запідозрюваний в корупції, наприклад, або там, якщо це якась там державна зрада. Ну, за такий випадок я не думаю, що потрібно прям забирати мандат, але я думаю, що публічні його вибачення та просто, що в подальшому він зробив ці висновки просто. І щоб це було прикладом для інших. Тому що це, ми ж з вами знаємо, що це не в перший раз, що журналісти фотографують якісь такі от переписки, що в залі засідання Верховної Ради спілкуються там на якісь корупційні або інші теми. Тому я думаю, що це просто неприйнятно для нашої країни і тим паче для того ракурсу і того, скажімо так, вектору, який нам обіцяла і задала ця партія, за яку проголосувало багато виборців. І я думаю, що вони, і, знаєте, зараз такий от термін, що для них це як термін випробування, так? Тобто вони до них там дивляться, до них сильно доцільно спостерігають за їхніми там діями, за їхніми там політикою, законопроектами, якими вони пропонують. Тому я думаю, що от зараз це точно не до цього. І та й взагалі такого не повинно бути. Тому я думаю, що так, це повинно якось каратись. І... А кнопкодавство, до речі, адже були певні обіцянки напередодні виборів до парламенту. Були обіцянки, так, ну, ви ж бачите, от за кнопкодавство я вважаю, що потрібно теж лишати мандату, тому що, ну, це неприйнятно, тим паче, що ми бачимо, що зараз в країні не найкращі часи, так, і нам потрібна якась тверда рука і потрібні виважені рішення. І тому я думаю, що це дезорієнтує взагалі нашу цю політику, тому що от, якщо такі речі відбуваються, це неприйнятно теж. Тому... Ну, от останнім часом також я хотів спитати стосовно ситуації в парламенті. Ми спостерігаємо, що законопроекти, які навіть ініціює «Слуга народу», не набирають необхідної кількості голосів. Це 226 за. Ну, я так. Да. От для мене особисто була показова ситуація з ТСК по Одесі по подіях 2 травня 2014 року. Я спеціально подивився, як голосували депутати від Дніпра обрані, оскільки ми знаємо, що всі від «Слуги народу». Киселевський, 24 округ, був проти, Бужан 25-й за, Нестеренко не голосував, це 26-й округ, Медяник утримався, Мисягін був відсутній. Тобто 5 депутатів, 5 різних позицій на будь-який вибір. Це не говорить про те, що в парламенті вже фактично немає монобільшості у 252 чи 4 депутати? Так, дивіться, я розумію, що певний такий розкол якийсь, він існує, так. Тому ми бачимо таку ситуацію, що всі не одноголосно там голосують за якесь там рішення. З іншої сторони, ну, можливо, у них є свої якісь позиції щодо цього, так? Тому, ну, вони окремі депутати, окремі люди, ну, позиція повинна бути, да, от фракції, але чому саме ці законопроекти там деякі не набирають такої там, ну, не дуже так приймаються або тими депутатами, або суспільством. Тому що, як уже зауважували не раз, сам парламент, як там зауважують політики, він працює в турборежимі. Тому деякі законопроекти, так, там, наприклад, там от законопроект там за земельну реформу, так, він визиває такий певний дисонанс в суспільстві, так? І тому саме із таких от проєктів, які от робляться в турборежимі, які там не виважені, які там не обговорені, можливо, зустрічаються такі от речі. Тому, ну, таке є, так буває. Але все-таки монобільшість, з вашої точки зору, існує? Не юридично, а де-факто, я маю на увазі. Я думаю, що де-факто вона теж існує. Тому я думаю, що ще немає таких от у нас аргументів, щоб сказати, що її там взагалі не існує, і ми бачимо якийсь такий. Є такі певні якісь розколи, є такі певні якісь недорозуміння, але я думаю, що все ж таки де-факто вона існує. Наскільки, з вашої точки зору, депутати від правлячої партії, від партії «Слуга народу» є самостійними у прийнятті тих чи інших рішень на етапі вже голосування? Ну, я думаю, що кожен депутат все ж таки, ну, в ідеалі, він повинен орієнтуватися на своїх виборців, так, та на свої якісь моральні якості, так, там, в прийнятті тих чи інших законів.
Але в українській політиці так уже склалося, що дійсно іноді там і хтось лобіює чиїсь інтереси, хтось там, наприклад, прикриває власні якісь інтереси. Тому я думаю, що такі от випадки, коли трапляються такі випадки, що депутати там, наприклад, лобіюють свої інтереси. Ну, так от, бачите, ми з таким, таке сьогодення, ми так живемо, і дійсно таке от буває. Так, а які зовнішні чинники можуть впливати як на депутата, так і на позицію фракції? Ну, дивіться, зовнішній чинник, от я знаю, от недавно знайомився з такою інформацією, що, наприклад, от МВФ, він ставить умови перед Україною, що там ми повинні провести там земельну реформу, ми повинні провести юридичну реформу та повинні провести пенсійну реформу. Так? Тобто в нас є такі певні вимоги від МВФ, які там кажуть, наприклад, що земельний ринок, да, там, що існує досі мораторій, що він відбирає ВВП України росту на 1%. Тому я думаю, що коли ставляться такі умови, ми розуміємо, що нам потрібен кредит на МВФ, і тому от я думаю, що такі от зовнішні чинники, вони дійсно от впливають, наприклад, на прийняття якихось рішень. Я уточню питання. Зовнішні чинники, я маю на увазі всередині країни, поза парламентом. Дивіться, зовнішні чинники, ми розуміємо, що в нас в Україні є монополії, наприклад. Да? І тому от деякі депутати, вони можуть відстоювати права якихось там своїх керманичів. Ну, от такі от реалії, ми з такими зіткнулися. Тому це теж я відношу до зовнішніх чинників, тому що от такі от монополії, які лобіюють свої інтереси, вони теж впливають на рішення в законопроектах та саме от голосування за законопроекти. Ну, якщо монополії, ми можемо якось персоніфікувати, скажімо, це Ахметов, це Пінчук, це Коломойський чи... Ну, звісно, можемо. От, наприклад, як я вже сьогодні казав, от за цю бійку, так? Тут така от ситуація, що от є пан Герус, да? Який говорить про те, що от у нас є електроенергія російська зараз. Ну, уточнимо, це представник... Представник... Парламенту в уряді. Да, дивіться. І пан Герус говорить про те, що в Україні ціна на електроенергію завдяки цим постачанням знижилась на 15%. Він говорить про те, що в Україні недостатньо там електроенергії, і те, що, наприклад, видобування собівартість там видобування в Україні електроенергії, вона там перевищує тобто не собівартісна вона. І дивіться, яка тут є ситуація. Пан Ляшко, він каже про те, що там Герус там зрадник, да, про те, що він там лобіює інтереси там російської електроенергії і тому подібне. Дивіться, і в нас в Україні існує така бурштинний півострів, якщо я не помиляюся, він називає. І цей півострів, він своїми мережами електрофікації цих, він відрізаний від основної України. Тобто, не від основної України, а від загальної основної електромережі України. Тому що ми отримали в спадщину таку систему, яка з'єднана з Росією, Білорусією і Молдовою. Тобто, от, бачите, от тут от нам приходиться, тут якби і є нове завдання для того, що потенціально ми повинні там, да, орієнтуватись на європейський ринок і строїти електромережі для того, щоб ми не були так сильно пов'язані з цими пострадянськими країнами для того, якщо нам потрібна електроенергія. І все ж таки, є от бурштинний півострів, як його називають. В цьому бурштинному півострові електромережі, вони з'єднані з європейськими там країнами. Але така ситуація, що компанія ДТЕК контролює 90% електромереж в цьому півострові. Тому компанія диктує свої умови цін на цьому півострові. І в цьому теж є певна монополія. Тому там ціни, це там Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська область. І там ціни на електроенергію, як правило, там на 15-20% вище, ніж в іншій Україні. Тому що компанія ДТЕК, навмисно, в них є така квота на імпорт електроенергії. І компанія ДТЕК, вона не використовує повністю свою квоту. Тобто вона там купує електроенергії, наприклад, там, якщо в них там квота, скажімо, це 100%, вони там купують електроенергії на 35-50%. І цим штучно створюючи дефіцит. Коли є дефіцит, піднімаються ціни на електроенергію. І тому вони, от люди, там, які живуть, це там більше 3 мільйонів українців, вони вимушені платити от такі ціни.
ціни. Але є така версія, що люди ці платять фіксовану ціну, в принципі. А те, що ця електроенергія, вона здебільшого для заводів, якихось фабрик, тобто промисловості. Але тим не менш, якщо вона дорожча, то і ціни, звісно, будуть теж інші. І тому от компанія ДТЕК, вона є монополістом в цій області. Дивіться, якщо ми скажемо, чому Україна, наприклад, через бурштинну цю півострів не імпортує енергію з Європи, цьому теж є відповідь, тому що українські оці електромережі, вони не поєднані за цим бурштиновим півостровом. Тому ми не маємо технічної можливості для того, щоб імпортувати енергію з європейської країни. Ось так. Тому, скажімо ми, чому створюються монополії. Да? Це, наприклад, от до того ж питання, що хто там які лобіює інтереси і хто, як це, які зовнішні чинники впливають на голосування. То ми скажемо, як взагалі створюються монополії. Вони створюються, або там компанія, там, наприклад, там запатентувала якийсь там патент, якась технологія. Але будемо відвертими, це не в нашому випадку. Тому другий випадок, це як створюється монополія, це те, що от політики, вони лобіюють певні інтереси для того, щоб якась компанія працювала в певному такому от режимі, що вона є монополістом на цьому ринку. Тому я думаю, що тут перед нами дві задачі. Завдання – це одна, це те, що нам потрібно все-таки якось демонополізувати країну, що є теж, от, наприклад, до вимог МВФ, це теж, от, ну, нам потрібно ці вимоги виконати. Це по-перше. По-друге, нам потрібно створити таку законодавчу базу, яка б могла якось впливати на монополії. Це антимонопольний комітет, наприклад, щоб працював якісно. І створювати в Україні конкурентну спроможність для того, щоб от монополіст, в нього був якийсь певний конкурент, і вони могли конкурувати між собою. Тобто ось така от ситуація. Така сама ситуація, наприклад, з вугіллям в Україні. Так от, ну, Україна, ну, я кажу особисто за себе, я вважаю Україну, в принципі, географічно надрами самодостатньою країною. Так? Ми імпортуємо вугілля з Білорусі. Так? Ну, це ви маєте на увазі самодостатньою з Донбасом, окупованим чи без нього? Ну, знаєте, і без Донбасу Україна – це самодостатня країна. Але я все ж таки не відділяю ні Донбас, ні Крим від України, тому, скажімо, в цілому. І Білорусь постачає нам, наприклад, вугілля. Да? І порахували, що собівартість вугілля для того, щоб видобувати вугілля на українських шахтах, то це близько там, $200 за тонну вугілля. Це дорого, тому дешевше купувати вугілля. Я думаю, що це ще одна задача перед урядом і перед парламентом для того, щоб створити все-таки умови, розібратися в цьому і створити умови, щоб Україна була енергетично незалежною державою. Тому що це теж немало важливо і це теж незалежність. Знову ж таки, якщо говорити все ж таки про персоналі, наскільки, з вашої точки зору, сильний в українській політиці фактор Коломойського, колишнього губернатора Дніпропетровської області, олігарха? Дивіться, я думаю, що сказати про те, що Коломойський не впливова в Україні людина, це, напевно, звучало б як жарт. Да? І нам би ніхто б цьому не повірив. Я думаю, що пан Коломойський, він і був, і залишається впливовою людиною. І є там, да, є там певні у нас факти, докази того, що в нього є свої там народні депутати. І, наприклад, він є... Можете таким... назвати? Ну, багато називати людей потрібно. Тому, да. Все ж таки багато, це десятки з вашої точки. Ну, я думаю, так. Так. І це з одного боку. З другого боку, він великий прихильник пана Зеленського. Так. Не будемо забувати, що Коломойський має такий медіаресурс, як 1+1. Так. Наприклад, це теж дуже важливо, тому що цей телеканал, він є рейтинговим в Україні, правильно? Він в якомусь, я навіть не побоюсь цього слова, задає якийсь темп суспільної думки. Так? І я думаю, що його впливовість тільки зростає. Тому якщо ми там бачимо якісь там певні там, дії там, проти Коломойського, я думаю, що це або відведення уваги від якихось проблем, або це якісь такі внутрішні такі розбірки, які, от, наприклад, нам ще не зрозумілі.
Тому я думаю, от, наприклад, якщо навіть сказати за суспільну політичну думку, да, от за те, що там канал 1 плюс 1, він там працює, да, там на рейтинг Зеленського, там, да, підсилює цей рейтинг. Я от скажу, що в італійській політиці колись був випадок, коли там Сільвіо Берлусконі, який там йому теж медіамагнат, да, теж медіамагнат. І от Сільвіо Берлусконі, йому належить там приблизно 90%, не приблизно, а 90% належало, вибачте, я зараз не знаю, як це. 90% от інформаційного цього от медіапростору італійського. І тому був такий випадок, коли там Берлусконі зі своєю партією йшов на вибори. Що вони зробили? Вони убрали з телеканалів, з телепростору, вони убрали суспільно-політичні якісь передачі, суспільно-політичні шоу, для того, щоб люди менш цікавились політикою. От вони вважали, що це от в подальшому зіграє на те, що вони наберуть більш там вагомий електорат, коли люди не будуть так сильно думати там за якісь там корупційні скандали, за якісь там і проголосують за великого Сільвіо Берлусконі. І вони прибрали з телеефірів, з телепростору от ці от суспільно-політичні програми, і ця річ, така от технологія, вона дійсно зіграла на руку Сільвіо Берлусконі, його партія там набрала доволі таки солідний процент голосів. І тому от тоді ж в Італії зробили таку одну річ, вони вирішили грати демократичним і чесним таким способом на виборах, і вони домовилися, що або вони в рівній долі, всі там представники, ну там всі там партії в рівній долі будуть присутніми на, в телеефірах, там якась там частка буде, да, там їхнього контенту, або взагалі ніхто не буде транслювати. І вони теж пішли на цей шлях, таким шляхом. Тому от, ну, повертаючись до нашої ситуації, можна зробити таку паралель, що, ну, в Україні теж існує така от річ, і тому от різні канали потрібно, ну, потрібно, знаєте, читати між контекстом, коли от хтось за щось там агітує, або коли там якийсь канал там розказує про якусь там корупційну схему. Тому тут не треба отак от прямо взяв, подивився і інформацію тут прийняв, а потрібно якось фільтрувати через призму української політики, ще навіть якісь там телешоу, забави чи жарти. Ну, у нас, в принципі, телешоу зграбили людину президентом якоюсь мірою. Зробили людину президентом, і ви знаєте, що я вам скажу, що, наприклад, пам'ятаєте, коли там було 100 днів президентства Зеленського, вони там зробили там відеоролик, да, там, на якому він там відзвітувався Станіславу Бакланову, да, за те, як там, що він, які здобутки були за 100 днів. Тому навіть цей відеоролик, він був зроблений в такому, знаєте, жанрі якого-то такого маленького фільму, що от. Тому це така от в Україні нова технологія використання такого. І, як ви самі сказали, ця технологія зробила його президентом. Тому я думаю, що вона і в надалі. Це новий тренд, я вважаю, взагалі. І вона буде поширюватись і буде жити в Україні, така річ. З вашої точки зору, Андрій Богдан, голова Офісу Президента, є людиною Коломойського? Я вважаю, що більше так, ніж ні. Тому що він і раніше був пов'язаний з Коломойським. І тому... Ну, адвокат Коломойського, так, я називала. Так, тому я думаю, що це здебільшого людина Коломойського. Ну, Андрій Богдан, взагалі, я вважаю, як особистість, як особистість, сильна людина, як політик, йому є ще чому вчитись. Але, тим не менш, я думаю, що він не просто так є очільником Офісу Президента. Наскільки, з вашої точки зору, опозиція, парламентська опозиція приймає, приймає, так скажімо, вплив має на прийняття кінцевих рішень, які формулюються у вигляді законів? Ну, ви знаєте, в демократичній країні взагалі опозиція повинні теж бути певні закони, там, да, розроблені закони щодо опозиції, тому що опозиція повинна приймати участь у прийнятті якихось рішень. Але ви знаєте, зараз, ну, як я бачу, то опозиція, якби вона теж лобіює свої інтереси, але ж ось повертаючись, наприклад, до
земельної реформи, так, яку там нам Кабмін, який хоче її прийняти, так, та в саме от в рядах партії «Слуга народу» йдуть ці розмови про те, що там скільки можна потрібно це приймати. То як зараз ми бачимо, що там опозиція, вона тільки спекулює на цій темі. Ну, я згоден, що тут таке питання важке і дійсно його потрібно от більш доцільно розглядати, але як ми бачимо, що опозиційні партії, вони підхватили цю ідею і от зараз от намагаються от заявити про себе таким от чином. Я думаю, що це от з цим от пов'язано. До речі, щодо іншого, ті акції, які проводить опозиція під гаслом «Ні капітуляції», наскільки, з вашої точки зору, вони можуть загрожувати діючій владі? Я думаю, що вони не можуть загрожувати, а вже загрожують владі, тому що ми бачимо, що і поширюється сильна така інформація про те, що там формула Штайнмайєра, це там по суті є там формула Путіна, да, і що там українська влада, що президент повинен показати там силу та силу свою. А ми бачимо те, що там президент показує свою якусь гнучкість в цьому питанні. І от, наприклад, в тому, навіть, що виведення військ, да, там розведення, якщо розведення, вибачте, да, розведення військ. Я от знаю таку інформацію, що представник президента Росії, він сказав, що якщо ви хочете зустрічі нормандської четвірки, ви повинні вивести, зробити так, розведення це військ. Мова з їхньої сторони. Да, розведення військ. Я вважаю, що такі умови, такі от ультиматуми, як для мене, це якось сильно. Я вважаю, що це повинно бути на українських умовах. Тому і в такі, використовуючи такі ультиматуми, я вважаю, що це не сильно так політично доцільно. Ну а взагалі це гасло є адекватним ситуацією з вашої точки зору? Я вважаю, що в цій ситуації потрібно більш детально розбиратися в цьому, розумієте? Тому сказати «ні капітуляції», що там прям Україна капітулює, це дуже-дуже гучнословно. Тому я думаю, що ну, тут потрібно більш детально розбиратися. І просто я от скажу, що президенту потрібно показувати свій стержень та свою таку силу волі для того, щоб от вийти з цього питання. І сама ця ситуація, це теж є такою перевіркою для нинішньої влади, тому що, от бачите, іноді такі от рішення, такі от прийняття таких рішень, воно визиває такий от суспільні такі от хвилювання, розумієте? Тому чи існує можливість, з вашої точки зору, знову ж таки, того, що оце гасло і оці акції протесту привласнить якась одна політична сила? Чи то «Європейська солідарність», чи «Нацкорпус», може хтось інший? Я думаю, що з точки зору технологій, да, якихось, я думаю, що це було б доцільно, тому що на цьому от можна дійсно там от, знаєте, зробити якусь навіть якусь нову політичну силу, да, яка там от є опозиційною до саме до такої політики держави, політики Зеленського, для того, що там ми проти капітуляції. Тому я думаю, що ця технологія вже, ну, її використовують деякі там політичні партії, да? Але я думаю, що в подальшому цю ідею хтось підхватить, якщо воно, звісно, якось не вирішиться. Тому що ми всі чекаємо, коли це вже все вирішиться і в Україні настане мир. Але мир на українських умовах. Якщо коротко, дуже коротко, у нас лишається мало часу, чи будуть проведені вибори на Донбасі, на окупованій частині, з вашої точки зору, найближчим часом? Я думаю, що будуть проведені вибори. Для цього і створена формула Штайнмайєра, для того, щоб провести вибори на українських умовах, для того, щоб, якщо ОБСЄ підтвердить, що дійсно вони пройшли за українським законодавством, і вони є чесними та демократичними, і, як ми знаємо, що тоді Донбас отримає статус там окремих таких територій. Особливий статус. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політологом Володимиром Свістуновим. На все добре.